Вітаю всіх на каналі Муза Юрій. Я, автор каналу ця Оксана Алексєєва, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Вже більше 12 років я пишу пісні, виконую їх. Також мої пісні співають відомі артисти і виконавці-початківці, які тільки починають свій творчий шлях. В моєму доробку вже більше 100 пісенних композицій. І сьогодні я хочу познайомити вас своєю черговою роботою. Це пісня «Мрія». Це моя авторська робота, аранжування до якої написав чудовий музикант-аранжувальник із міста Суми Віталій Пось. Голос був записаний в студії звукозапису Володимира Грозлова в місті Києві, а відео зробили чарівні дівчата Маша Фірульова та Катерина Піца. Наразі можна подивитись цю відеороботу на сторінках Фейсбуку, а також на YouTube-каналі. Друзі, у кожного із нас є мрія. І кожен з нас йде впевнено до цієї мрії, хоч маленькими кроками, але тільки вперед. Вірте в себе, вірте в свої сили, слухайте своє серце, і ваші мрії обов'язково здійсняться. Наразі наша найзаповітніша мрія – це перемога. Перемога нашої України. Ми всі віримо, чекаємо. І віримо, що в нас буде все якнайкраще. Я хочу побажати всім вам миру, добра, щастя, процвітання. І нехай всі ваші мрії здійснюються. З вами була Оксана Алексєєва. Дякую. А я летіла, летіла на крилах.